Це та вакцина, яку ми все життя використовували при БЦЖ і таке інше, ті, що раніше використовували при рутинній вакцинації. Але я хотів би наголосити на тому, чому це проводиться в центрах вакцинації. У нас є достатньо там 59 мобільних бригад, є на сьогодні 79 пунктів щеплення. Але держава гарантувала людям і проводила програми, записувалися люди на щеплення. Тому що це сьогодні прискорити і розширити, більше дати можливості, тому що ми пройшли, ви знаєте, є дорожня карта. По дорожній карті ми розпочинали про медичних працівників, які працювали в ковідних лікарнях, потім інших категорій, так і інше. Ми вже зараз в третьому етапі, і це дозволяє нам, враховуючи, що сьогодні опікується сам президент, опікується Міністерство охорони здоров'я, Кабінет міністрів, тобто всі працюють для того, щоб отримати достатньої кількості вакцини. І якщо ми подивимося до тої вакцини, коронавак у нас на сьогодні, буквально на цю годину 30 680 доз, ну це нам дозволяє сьогодні розпочати таку масову вакцинацію.